Шановні мешканці міста Біла Церква, мене звати Ольга Бабій, я директором товариства Біла Церків Вода. Сьогоднішнє моє звернення буде стосуватися наступної ситуації, яка стала для всіх, для нас сюрпризом неочікуваним, але ми спільно зараз маємо об'єднатися в своїх діях для того, щоб запобігти негативних наслідків. Суть проблеми полягає в наступному. 26.04.2017 року було Кабінетом міністрів України була прийнята постанова номер 300, яка, відповідно до якої були внесені зміни в порядок нарахування та надання субсидій. Зміни ключові, які відбулися в даній постанові, передбачали наступне. Особи, які мають заборгованість з будь-якої комунальної послуги, це або теплопостачання, або постачання гарячої води, або постачання газу, або постачання електроенергії, або сплата житлово-комунальних послуг, або постачання води та каналізації, якщо особи мають таку заборгованість, вони втрачають право на субсидію. Взагалі їм припиняється нарахування субсидій. Коли ми проаналізували нашу абонентську базу, ми для себе відкрили дуже цікаву інформацію, що таких осіб у нас сьогодні є майже 2000 споживачів. Для міста Біла Церква це дуже велика кількість, і ми зараз переймаємося тим, що велика кількість людей, які є соціально незахищеними, раніше мали право на субсидію, через незначні борги, які мають за водопостачання, водовідведення за попередні періоди, можуть втратити право на субсидію. Тому ми зараз звертаємося до всіх з наступним. Перше, ви в квитанціях, отриманих за травень, не бачите нарахування субсидії. Таке нарахування не відбулося повністю всім споживачам через проблеми з роботою абонентської бази, яка відбулася в управлінні соціального захисту. Але нас запевнили в тому, що це буде перераховано і відобразиться в квитанціях за червень. Що ми пропонуємо зробити нашим споживачам? Ми пропонуємо не чекати, коли ви отримаєте з 1 липня в квитанцію, в якій не буде нарахована вам субсидія, але ви формально вважаєте, що ви на неї маєте право. Ми пропонуємо вам до того часу звернутися до наших підрозділів за адресами: вулиця Сухоярська, 14, вулиця Героїв Небесної Сотні, 24, офіс 208, бульвар Олександрійський, 94, це готель «Рос», ми також маємо підрозділ нашого підприємства. І вулиця Ливаневського, 55, магазин «Еней», другий поверх. Пропонуємо вам звернутися до наших абонентських відділів та провести звірку своїх взаєморозрахунків для того, щоб запобігти негативних можливостей скасування вам надання субсидій. Зі своєї сторони ми йдемо на зустріч всім споживачам, і якщо особа, яка звертається і дійсно має заборгованість за попередні періоди, її має, ми пропонуємо вам терміново укласти з нами договір розтермінування заборгованості, так званої розстрочки. Даний договір буде підставою для надання вам субсидії та відновлення її нарахування. Хотіла б звернути вашу увагу на те, що постанова передбачила, що для відновлення вам субсидії є необхідною довідка про відсутність заборгованості. Наголошую, що ці довідки вже на протязі півтора останніх років ми надаємо автоматично управлінню соціального захисту, і за такими довідками до нас окремо звертатися не треба. Якщо у вас є проблема, як у споживача, з якимось нарахуванням, з випискою особи, яка у вас була, тобто в ваших розрахунках є якийсь сумнів, я вам пропоную, щоб ви два рази не звертались до наших підрозділів, коли ви прямуєте на дану звірку, зразу з собою мати наступні документи. Це технічний паспорт на будинок для мешканців приватного сектору, право власності на квартиру для мешканців багатоповерхових будинків, довідка про кількість зареєстрованих осіб в вашій квартирі, якщо ви раніше її не надавали, то вона має бути обов'язкова, і ваш паспорт та ідентифікаційний код як власника. Якщо деякі власники в літній період є відсутніми на місці, відпустки, виїзди, що завгодно, ви можете відправити своїх родичів, їм повноцінно буде надана інформація про звірку, але вони мають посвідчити свою приналежність до того, що вони є вашим родичем, тобто братом, сестрою, дочкою, дружиною або чоловіком.
Це все, що стосується субсидій. Я прошу вас бути дуже уважним до даних розрахунків, тому що ми опікуємося тим, щоб велика кількість мешканців Білої Церкви не втратили право на субсидію, тому що дуже буде прикро, коли через заборгованість в обсязі, можливо, 2-3 гривні, яка виникла за попередні періоди, мешканці міста будуть втрачати право на отримання субсидій. Важливо це все зробити до опалювального сезону на протязі липня-серпня цього року. Наші всі підрозділи працюють повноцінно, ми виводимо додаткову кількість людей для проведення даних звірок. І буде дуже приємно, коли мешканці нашого міста зважено поступово, не всі 2000 осіб зразу, а з урахуванням черг, будуть звертатися до нас і проводити відповідні звірки. Ми готові укладати договори розстрочки, і інформацію про укладені договори розстрочки ми будемо автоматично електронними реєстрами зразу направляти на управління соціального захисту. Будьте уважні до розрахунків, і хотіла би подякувати всім мешканцям міста за те, що ви є дуже порядними в проведенні розрахунків, значна кількість наших споживачів, і ці люди фактично наші споживачі доводять те, що ми маємо їм в будь-який спосіб забезпечити належний сервіс. Тому ми будемо робити на протязі цих 2 місяців все для того, щоб новий порядок нарахування субсидій ніяк не відобразився ні на матеріальному стані ваших родин, ні на вашому особистому психологічному здоров'ї. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви маєте телефони водоканалу, звертайте увагу на квитанції водоканалу. Там буде публікуватися вся ця інформація. Телефонуйте за вказаними телефонами, отримуйте інформацію і користуйтесь нашим сайтом. Тому що з урахуванням тієї ситуації, яка зараз є, ми будемо повноцінно на сайті своєму і на своїх сторінках Facebook щоразу на тиждень, щотижнево публікувати актуальну інформацію, слідкуйте за нею. Звернення до всіх громадян міста. Не всі громадяни міста мають доступ до інтернету та до телебачення. Я вас попрошу всіх, хто отримає дану інформацію, поділитися з цією інформацією з сусідами та розказати тим людям, які не мають доступу до інтернету та до телебачення. Зі своєї сторони ми зараз вчиняємо всі дії, щоб дана інформація дійшла до мешканців міста. Слідкуйте за оголошеннями на під'їздах, які будуть рознесені, та за оголошеннями на дошках оголошень в приватному секторі. На протязі місяця ми системно будемо поновлювати інформацію, як вчиняти дії з субсидіями, що робити в частині реструктуризації заборгованості та поновлення права на субсидію. Дякую вам.